Пане Сергію, давайте поговоримо про ще одну народну російську забаву. Вона називається «Вибори Путіна». Люди приходять і знову обирають собі Путіна. Але властиво, що не на всій території Російської Федерації сьогодні можливо провести вибори. Я, звісно, про рейд російського добровольчого корпусу, Легіону Свобода Росії і Сибірського батальйону на Курську і Білгородську область. Ось дивлюся на ранкове повідомлення від російського добровольчого корпусу. Вони кажуть, що гуманітарним коридором скористалося 7 тисяч цивільних авто мешканців Білгорода та Білгородської області. Мені дуже приємно, що в росіян зараз за вікном на цій території відбувається те, що ми бачимо з 2014 року у себе, на жаль, в країні. Але тут мені прямо дуже цікаво. Цю операцію вони, в принципі, назвали більше політичною акцією і не казали про певні там військові цілі, а принаймні вони їх бачили другорядними. Але тут, як на мене, прямо дуже цікаво, чому російська влада впевнено мовчить про це. Ну, Путін там згадав, що це, як так би мовити, як він висловився, хочемо мати більш кращі позиції на переговорах, і там не придав тому значення. Але все ж таки, ось це замовчування, про що воно говорить, пане Сергію? Ну, про те, що сьогодні шукають і поки що не можуть знайти адекватну відповідь на ці події. Звичайно, якщо ми говоримо про дії в Білгородській, Брянській і Курській народних республіках, ми, звичайно, можемо це оцінювати як перші паростки зародження, мабуть, тієї громадянської війни, про яку росіяни, до речі, самі багато говорять, а історична пам'ять їх завжди, подивіться, навіть в пропаганді, вона повертає до тих подій, часів Першої світової війни, жовтневого перевороту і потім, власне, громадянської війни. Вони навіть свою сінема теж перелаштували багато в чому на ці події, на їх висвітлення, специфічно для нинішньої влади. Тобто цей більшовизм імперський, взагалі така суміш, але тим не менше. Тому для них це знайома ситуація, вони з нею, мені здається, ментально і не виходили. Тому політика тут присутня, перш за все, як елемент, звичайно, я не даремно кажу про паростки громадянської війни, тому що ми ж можемо це оцінювати і бачимо, врешті-решт, що сьогодні на території цих народних республік, а наскільки відомо, є навіть факти вже того, що місцеві мешканці приєднуються до цих добровольчих рухів. Звичайно, ми, як представники добровольчого руху, можемо лише підтримати тих людей, які хочуть зі зброєю в руках боротися за свободу, свою власну, свободу своєї держави, звільняючи її від, наприклад, в даному випадку путінського режиму нацистсько-фашистського, який засів у Московії. І, звичайно, всі народи прагнуть до волі. Подивіться, як зразу після цих подій почали лунати, принаймні поки що, хоча б в інформаційному просторі, голоси Ічкерії, голоси Дагестану, кавказьких народів, які є теж поневолені, і є там, я думаю, багато, в тому числі людей, які сповідують свободу для цих своїх республік. Це політика. Щодо військових моментів, дуже важливий аспект, на який сьогодні звернув увагу так званий губернатор Білгородщини Гладко. Він заявив наступне, що українських військ на території області немає. Для нас це ключовий момент. Власне, московити підтвердили те, про що ми говоримо, що це є суто представники російської визвольної армії, російського визвольного руху. Ну, далі він почав розказувати про те, що ситуація впорядкована, нормальна. В пабліках вони кричать і дякують ФСБ, прикордонникам, які втекли першими, до речі, з цих позицій в цих областях, за те, що вдалося знищити наразі інформація про 1,5 тисячі бойовиків. Ну, я думаю, що російський національно-визвольний рух дійсно пишався би, якби ну такими силами могли сьогодні атакувати ці позиції. Ну, це власне те, що говорить офіційна влада. Я про інше, про те, що це демонстрація чого? Політично ми сказали, що режим не знає, як відповідати, тому режим і мовчить. Просто щось пояснити. Ну, бачите, методичка вона традиційна. Знищили, вбили, розігнали, скрізь перемога. Але ж гримить, але ж палає. І ми бачимо ці коментарі воєнкорів за кадром. Воєнкорів, я маю на увазі місцевих мешканців, які дуже лаконічно коментують те, що відбувається. Я зараз не буду ці слова говорити в нашому ЕТЕ. Це російська лайка. Так от, військовий аспект теж присутній, що позиції так званих
Збройних сил Російської Федерації, вони є слабкими. Що вони як там будували, теж бачимо щодо оборонних позицій, невідомо. Мені здається, фортифікація на території тимчасово окупованої України, вони цим займалися питанням більше, тому що не вірили, не думали, що так може бути і такі рейди відбуватимуться. Знову таки, я не даремно згадую про кавказькі народи і чому мовчать, тому що там тік-ток війська дуже активно, які, наприклад, заселилися у місцеві готелі, бо вони тік-ток війська, їм вже не в окопах сидіти. І вони несуть, наскільки відомо, теж втрати, є законними цілями. І це знову-таки показало, що немає тієї міці і могутності у російської армії, яка начебто присутня на полі бою в Україні. Це знову-таки до питання ППО, що вони тягнуть на фронт проти України все, що можна, все, що їде, гуркоче, стріляє, все, що ходить, бігає більш-менш, і можна відправити проти українських збройних сил у бій, а забувають про власну територію. І знову-таки, а як пояснити те, що Путін, коли говорив про демілітаризацію, про створення там сірої зони, відповідно, він знову помилився, тому що він казав про територію України. А сьогодні демілітаризована зона, вона створюється на території тих республік народних, про які, зокрема, я сказав, Білгородщина, Брянщина і Курщина. Це теж треба якимось чином пояснювати, як це СВО могло повернутися в інший бік. Сказати нема чого. Будуть зараз якісь пояснення, рейд, звичайно, закінчиться. Він навряд чи буде походом на Москву, ну ми реалісти. Якщо буде інакше, буду аплодувати, ну це добре. Але в будь-якому разі, політичному і навіть військовому аспекті, це поставило сьогодні владу російську в тупик. І знову таки, це, ми розуміємо, прекрасно відбувається на фоні так званих виборів. Коли під пісню там шамана демонструють, як вони через сніги лізуть в Якутську якомусь на виборчій дільниці, там тримаючись за канатика, то тут, власне, в європейській частині відбувається щось зовсім для них незрозуміле. А з іншого боку, ну треба підтримати добровольчий рух Росії, вони хоч хотіли таким чином проголосувати. В них демократія, ну хай тепер її ковтають сповна.